Лікарні та заводи без фінансування. На сході країни працівники установ різного профілю скаржаться на безгрошів'я. Чим це загрожує, розкажуть мої колеги. Обласний шпиталь для ветеранів війни розташований у Святогірську на Донеччині. В Україні таких закладів одиниці. Відремонтовані корпуси, сучасне устаткування. До бойових дій на Донбасі тут лікувалися ветерани Другої світової, афганці-чорнобильці. Нині до переліку додалися і ветерани нової війни. Утім, проблема – фінансування госпіталю скоротили. Це той госпіталь, який здійснює методичну лікарсько-організаційну роботу, оказання допомоги ветеранам війни. І вони повинні фінансуватися, по моєму розумінню, або окремою строкою з бюджету, все общей суммой, или же как оно было через субвенцию, как было до 19-го года включительно. Шпиталь розрахований на 180 ліжок. Є терапія, неврологія та кардіологічне відділення. Курс лікування одного пацієнта має тривати 24 дні. Та грошей виділили лише на 5. Красивіше місце, отличні корпуса, прекрасне обладнання, кваліфікований персонал. Все держиться на ентузіастах, і якщо їм не допомогти, то все це великолепие, все це будет разрушено. Поэтому мы, собственно говоря, и будем принимать меры. И самый простой вариант, конечно, это субсидирование на область, с области сюда транспорт на содержание этого заведення. Не лише лікарні страждають від безгрошів'я. Це науково-виробниче об'єднання «Комунар» у Харкові. Монтажниці в цеху уважно паяють прилади. Зосередженість максимальна, бо всі ці деталі стануть частиною двигуна літака. Спочатку ми набираємо мілкий монтаж на паяльній установці, а потім ще в ручному режимі все допаюємо. До 2017-го це держпідприємство працювало на космічну галузь, виготовляли електронні системи управління. Зараз доводиться розвивати інші напрямки. Беруть контракти і в оборонці, і для «Укрзалізниці». Та цього замало. Нет заказів, нет контрактів, нет тендеров на системі Прозоро, по капітально-восстановительним роботам, ну і по створенню нового парку. Предприятие має колосальну історію, колосальний вклад вложило в науку в країні. И имеет большой очень потенциал, и ему надо помочь, чтобы и налогами не душили, и чтобы было кредитование для того, чтобы они могли осваивать продукцию, которая является визитной карточкой нашей страны в мире. Андрій Кравець, Леонід Аборін, подробиці, телеканал «Інтер».